Доброго ранку, якщо можна сказати, що це добрий ранок, хоча я вважаю, що сьогодні ми точно розуміємо, хто є хто. Буду дуже коротко говорити про те, як ми будемо далі працювати, тому що час дуже важливий для нас і важливо, щоб світ розумів, що відбувається зараз в Україні. Перше і ключове, у 5 ранку пан Путін фактично об'явив війну Україні, зробив це без будь-яких підстав. Це хочу підкреслити, щоб було зрозуміло, що жодної підстави для того, щоб в односторонньому порядку об'явити війну, оголосити війну Україні, не було. Підстави тільки фейкові, які використовувала російська пропаганда. Це дуже важливо. Після цього російські збройні сили почали використовувати стандартну свою тактику. Артилерійські системи почали масово бомбити наші міста, перш за все військову інфраструктуру, аеропорти, аеродроми, складські потужності наші військові і таке інше. Безумовно, це все спричинило деякі елементи паніки. Безумовно, після того, як артилерійські системи дуже потужно вдарили по нашим інфраструктурним об'єктам, після цього почалися сухопутні операції російських збройних сил. Вони порушили державний кордон України в деяких областях України. Друге, президент активно втрутився в ситуацію відразу. Президент зібрав військовий кабінет, зібрав Раду національної безпеки. Були прийняті всі необхідні рішення з точки зору логістики контроперації проти Збройних сил Російської Федерації. Був об'явлений в Україні військовий стан. Військовий стан – це конкретні дії по захисту нашої територіальної цілісності. Президент Зеленський практично постійно знаходиться на зв'язку з лідерами країн наших партнерів. І не тільки партнерів. Практично весь світ одноголосно, підкреслюю, одноголосно вважає, що це віроломний напад Збройних сил Російської Федерації, який буде мати великі юридичні наслідки. Третє, ключове. Нам важливо, аби країна зберігала спокій, зрозуміти дві принципові речі. Збройні сили України ведуть тяжкі бої, але ведуть. В нас є багато вже результатів. На деяких напрямках Збройні сили Російської Федерації відкинуті. Маємо втрати. Безумовно, будемо мати втрати на сьогоднішній день. Але, ще раз підкреслю, Збройні сили були готові до всіх сценарних планів Російської Федерації і зараз вчиняють активний спротив. Цей спротив буде мати наростаючий характер. І друге, важливе в цьому сенсі, я хочу, аби засоби масової інформації дуже ретельно перевіряли інформацію, яку вони друкують або публікують, або дають в ефір. Чому? Тому що на сьогоднішній день ніхто не відміняв інформаційної війни, яку веде Російська Федерація проти України. На жаль, деякі засоби масової інформації України передруковують, ще раз підкреслюю, пропагандистські матеріали Російської Федерації. Організаційно в цьому залі буде постійно діючий прес-центр. Тут буде постійно оновлюватись оперативна інформація про те, що відбувається на тому чи іншому напрямку. Тут будуть проходити постійно брифінги. Основними спікерами, які можуть бути постійно з вами на зв'язку, буде пан Арестович і пан Нікіфоров. Сюди будуть постійно спускатись по необхідності представники військового кабінету. Президент Володимир Зеленський буде робити кожен час звернення з поясненням того, що робить Україна, що робить керівництво України з точки зору захисту нашої держави. Дякую. Пан Арестович, будь ласка. Шановні колеги, значить, за попередніми даними, які потребують перевірки, я хочу надати вам деяку конкретику стосовно того, що зазначив Михайло Подоляк. Значить, перше і найголовне. Основні удари були нанесені в п'ятій ранку по військовій інфраструктурі, аеродромах, складах ресурсів і центрах військового управління. Значить, за нашими попередніми даними, оцінками, дані уточнюються, перший удар провалився. Тобто втрати є, але вони незначні і не знизили боєздатність Збройних сил України і інших силових структур. Що стосується міст географії, це Івано-Франківськ, Хмельницький, Чернігів,
Харків, Київ, Одеса, Миколаїв, Херсон, Краматорськ і по зоні, по лінії зони ООС безпосередньо. Значить, що стосується найголовнішого? Значить, чи є наземне просування? За попередніми даними, незначне вклинення противника на відстань до 5 кілометрів спостерігається на півночі Харківської області, Чернігівській ближче до Сум, і дані, які потребують перевірки, можливо, на Волинському напрямку, але там, за інформацією, яка щойно надійшла, відбите це просування. І за уточненими даними, які ви будете отримувати, ми зрозуміємо, що відбувається далі. Значить, Збройні сили на поготові, президент працює, головна його мета зараз, про це пан Якифер розкаже, але я зазначу, що він впевнено керує країною і на постійному зв'язку з міжнародними партнерами, які зараз підприймають свої заходи на міжнародному рівні, ми вищимо щодо того, щоб наказати Російську Федерацію за військову агресію, яку вона здійснила повномасштабно. Паніки немає. Військово-політичне керівництво України зберігає спокій і впевнено керує військами і всіми іншими службами. Будь ласка, Сергій. Власне, Михайло Подоляк вже майже все сказав щодо діяльності Офісу Президента. Можна тільки звернути вашу увагу на те, що тут все працює, тут так само в Офісі Президента паніки ніякої немає, заходи безпеки посилені, ви можете переконатися в цьому самі, дивлячись там на коридор, на подвір'я. Також ще раз можу закликати не повторювати фейки, які можуть зашкодити. Я сьогодні зранку вже почув, що кібератака зруйнувала всі українські сайти про те, що був вибух начебто в Офісі Президента. І це джерелом цього фейку або ретранслятором цього фейку було дуже авторитетне американське ЗМІ. Тому усю інформацію треба перевіряти, до чого я вас закликаю. Ну, а про подальший перебіг подій будемо повідомляти. Залишайтеся з нами і вірте у Збройні Сили. Героям слава. Героям слава. Ще хочемо підкреслити, да, щодо інформаційної війни. Зараз будуть повідомлення, що секунди наростати, які будуть зазначати, що воду в Києві отруїли, вибухли хімічні речовини, президент збіжав, там армія здалася і так далі. Так далі. Вони зараз передають побідні реляції, все, що зараз видають російські засоби, російська інформація, прописом все. Це військова пропаганда, інформаційно-психологічна операція проти нас, жодної віри. І я би не рекомендував їх використовувати навіть в якості альтернативного істочника інформації. Що стосується західних ЗМІ, вони часто передруковують російські, тобто інформацію треба перевіряти, і у вас буде своєчасно надана інформація від нас. Користуйтеся офіційними джерелами, будь ласка, тому що зараз інформаційна складова чинна не головніша під час ведення бойових дій, і нам потрібно, щоб було все офіційно і перевірено. Якщо є питання? Питання поки нема, питання будемо зараз по часу, коли будемо давати. Добре, тоді ми пішли узагальнювати інформацію, буде вам надавати відповідно. Дивіться, будемо виходити, ну, щонайменше 40-45 хвилин, точно буде якийсь брифінг, де буде якась оновлена інформація. Щогодини.